Дебати щодо ратифікації угоди про асоціацію України з ЄС тривають у Сенаті Нідерландів. У дискусії також беруть участь прем'єр-міністр Марк Рютте та міністр закордонних справ Берт Кундерс. Українські питання обговорюватимуть до півночі. Наступним кроком буде голосування 30 травня. Це має розблокувати офіційний початок дії угоди про асоціацію. Нагадаю, торік нідерландці на референдумі проголосували проти ратифікації цього документа. Як вихід із ситуації, прем'єр Рютте запропонував зробити додаток до угоди, в якому роз'яснено, асоціація не означає членства в Євросоюзі чи доступу до європейського ринку праці. Згодом нижня палата парламенту таки схвалила документ. Тепер черга за Сенатом.